Це проект USA Plus. Усім вітання. Тобто ми... Добре, давайте. Давайте, я думав, сьогодні я маю почати. Хороші традиції, я починаю, тобі передам слово, не переймайся. Все встигнемо. Це проект USA Plus UA, випуск передювілейний, номер 29. Сьогодні з нами в гостях в нашій імпровізованій онлайн-студії Олександра Устінова, народний депутат України, фракція «Голос». Більш детальніше про те, що вона робить для України, розповімо пізніше. Ну і, звісно, що Роман Скрипін, поза як без нього цей проект не міг би існувати. Рома, тепер твій вихід, прошу. Нарешті. Окей, я просто думав тебе так сьогодні прикрити, так би мовити. Тили, так. Це USA Plus UA, радіо UA Чикаго, власне, Олександр Устінова, я так розумію, в Києві, так? Так. Бо я не приховую, що я в Верховині, це центральна наша студія, яка була евакуйована після 24 лютого 22 року. Так що у нас нормальний такий тріо у нас виходить. Ясна річ, що ми будемо говорити сьогодні про що? Давайте, вгадайте з першого разу. Про американську недопомогу Україні. Я отак от переформую. Я назвав це Америка, ну скільки можна. Хоча сам живу в Америці, мав би, напевно, на це питання відповісти. Але відповіді, на жаль, немає. Тому, можливо, пані Олександра нам сьогодні допоможе в цьому розібратися. Так, в мене буде офтопове перше питання буде, насправді. Бо ми вчора це обговорювали, ця інформація вчора з'явилася. І... Тут треба пояснити, чому Олександра Устінова, тому що вона в парламенті займається тим, що контактує з американськими високопосадовцями, очолює ТСК, тобто тимчасову слідчу комісію з контролю за зброєю від Заходу, і особисто воно спілкується, я вже це сказав. Правда? Правда. Так, спілкуємося. І що, як настрій після спілкування? У мене от, як нерви витримують це спілкування? Ну, насправді, в нас зараз дуже важка ситуація, тому що фактично від однієї людини зараз залежить допомога 40-мільйонній країні. Від того, чи винесе Джонсон наш пакет на голосування, залежить те, чи Україна отримує військову допомогу і допомогу бюджетну, тобто вливання прямі в бюджет. Джонсон пішов, скажімо так, у нас зараз ситуація передвиборчої кампанії не лише президентської, але й в Конгресі. І ми розуміємо, що будь-який натиск зі сторони Байдена, що от давайте голосуйте Україну, сприймається як політичний тиск. І відповідно республіканці починають розказувати, не треба казати нам, що робити. Ситуація дуже погана. Є велика кількість людей в республіканській партії, які чесно говорять, що Рейган, мабуть, зараз перевертається в своєму гробу, розуміючи, що відбувається. Тому що... насправді не мало би бути навіть сумнівів, чи варто допомагати Україні, тому що Україна зараз знищує найбільшу, другу армію світу і найбільшого фактично військового ворога Сполучених Штатів. Але ми бачимо, що зараз популістичні гасла дуже почали домінувати, і ми бачимо, що в свою чергу, на жаль, дуже багато людей в першу чергу думають про своє переобрання, ніж про те, чи варто рятувати світ, чи варто рятувати Європу, чи варто рятувати Україну. Тому в мене до них завжди одне питання. Скажіть, будь ласка, що має статися для того, щоб ви проголосували цей пакет? Тому що 5 місяців вже пройшло. Цей пакет висить з 30 вересня. З 30 вересня спочатку нам розказували, що от-от ми виберемо нового спікера, вибрали нового спікера, потім довго демократи це насправді затягували в Сенаті, де в них більшість не голосували, потім з'явився пакет, потім питання кордону стало настільки заполітизованим. Чи треба, як це кажуть, будувати стіну на кордоні з Мексикою, чи треба дуже сильно... тобто міняти політику Сполучених Штатів щодо незаконних емігрантів. І ця історія почала тягнути назад і Україну, і Ізраїль, і Тайвань. І зараз ми розуміємо, що навіть коли вже Сенат проголосував без кордону просто допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, питання настільки заполітизовано, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Джонсон чудово розуміє, що взяти на себе відповідальність і винести це на голосування в зал, а голоси точно будуть, 100% будуть. Це фактично позбутися крісла спікера. Він не дуже хоче це робити в передвиборчій зараз гонці, і тому мені всі починають розказувати, що ще трошки почекайте, і ми якось там щось проголосуємо. Ми вже бачимо, купу різних інших законопроєктів зареєстрували.
без допомоги бюджетної Україні, з кордоном, без кордону. Є один законопроект, який підписали представники обох партій, республіканців і демократів, це законопроект Фіцпатріка. Він, на жаль, не передбачає бюджетної підтримки Україні, але повертає питання кордону в такому форматі, як воно було там проголосовано свого часу Сенатом. Зараз мені і демократи, і республіканці, які нас підтримують, говорять, що це єдиний шанс. Тобто проголосувати хоча б військову допомогу, щоб ми могли далі воювати. І, мабуть, на цьому, я дуже сподіваюся, буде сконцентрована увага. Коли? Я не можу сказати, це точно буде на цей тиждень, тому що він вже закінчується. Наступний тиждень в мене теж є великі сумніви, тому що 5 числа в них так званий Big Tuesday, Великий Вівторок, це проходять вибори праймеріс по всім майже штатам. Що таке праймеріс? Це коли республіканці і демократи всередині своєї партії вибирають, хто від них по окремому округу буде балотуватися. Враховуючи, що в них більшість округів вже наперед визначено, що там чи будуть демократи, чи республіканці, відповідно, вони вже чудово розуміють, що якщо я виграю праймеріс, то я там стану наступним конгресменом або залишуся конгресменом. Тому, на жаль, питання України зараз взагалі рідко піднімається. І я дуже все ж таки хочу сподіватися, що в березні воно буде проголосовано. Якщо воно в березні не буде проголосовано, взагалі не проголосують. Зараз ми бачимо, що навіть ті ж самі німці почали вже тиснути. Проблема в тому, що німці тиснуть на демократів, а демократи кажуть, а що ви від нас хочете? Вийдіть до республіканців, республіканці мають проголосувати і винести це на голосування. Тому, дивіться, в мене немає відповіді простої. Ні, так питання ж було, питання було не в відновленні хронології цих карколомних подій, які, за якими ми стежимо. А як воно спілкуватися? Тому що я вже говорив неодноразово, що я не дипломат. Це добре, що я не веду такі перемовини. Я б там уже рубав би не капусту. Та? Дивіться, я як тобі казав, Дмитро, що вона сама впорається, Олександра. Тобто, бачиш, от такий вступ ґрунтовний. Та. Але я все ж таки, ми повернемося до цього порядку денного, і я собі занотував принаймні три питання. Більше я не встигну поставити насправді. Тому що нас троє, якщо помножити нас троє на кожному по 15 хвилин, то це вже 45. Так завжди розраховується хронометраж. Це глядачам розказую. У мене є до вас одне нетипове питання. Якщо ви стежили за вчорашніми подіями, тобто те, що було в четвер, Такер Карлсон, знаєте такого персонажа, так? Він, звичайно. Він взяв і просто принизив Путіна. Путіна, який погрожував ядерною зброєю. Такер Карлсон, тут навіть телеграм-канал, якби це дивно не звучало, база це Х'юстон, вони зробили навіть за допомогою штучного інтелекту всю промову Такера Карлсона, просто переклад, щоб він в нього там відкривався рот українською мовою. Ми вчора це показували. І кому цікаво, можете зайти на UMN, подивитися вчорашній наш за четвертер, там 6 з гаком хвилин, тому ми не будемо повторювати. Так от він сказав, що я більш божевільного не бачив. Ця спецоперація ФСБ Кремля повернулася проти нього, бо Такер Карлсон сказав, що це все маячня і про нацистів, і про денацифікацію, історичний екскурс. Як вам такий поворот? Ну, тобто він досить несподіваний. І це після інтерв'ю Зеленського каналу Fox, фактично на лінії фронту. Це до двох питань. Почне Олександра, а ти, Дмитро, теж потім. Я допомогу, так. Ну, насправді це позитивні зрушення, тому що, давайте так, Такер Карлсон представляє суперрадикальне, екстремістське, я б таке сказала, крило республіканців. І навіть свого часу він же ж на Фоксі працював, його за свого часу навіть звільнили з Фокса, через те, що занадто був радикальним. Тому те, що він робить такі заяви, це добре. Це означає, що все ж таки вони розуміють, що це питання не лише десь там якогось регіонального конфлікту в Європі чи там навіть Східній Європі, що це може стати і їхньою проблемою в Сполучених Штатах. І такі заяви на ту аудиторію, яка є в нього, вони дуже нам допомагають. З іншої сторони, ми розуміємо, що зараз Путін починає реально лякати американців ядерною зброєю, причому не в розрізі, я грохну Україну, як це свого часу було. Тому що ви ж пам'ятаєте, кожен раз, коли нам казали, що дадуть якісь нові види озброєння, верніше ми просили, відразу говорили, що він нажмає червону кнопочку. А от зараз він починає розказувати, що я вже вивів ці боєголовки на орбіту, і я можу спокійно влучити по Сполученим Штатам. І отут же американці почали переживати. Насправді те, що
такі персонажі, як Карлсон, почали про це теж думати, що це не лише проблема там України чи Європи, що це може бути світова проблема, це добре. Те, що Зеленський дав інтерв'ю Фоксу, особливо на передку, це неймовірно, тому що до цього було інтерв'ю CNN. І це інтерв'ю CNN насправді зіграло нам, ну, тобто, воно, це було гарне інтерв'ю, але на республіканську аудиторію це грає в мінус, тому що Трамп це сприймає, і республіканці це сприймають як, ну, бачите, вони з демократами дружать, вони тільки туди до них на телеканали ходять, тому добре те, що він з'явився на Фоксі, добре те, що вийшов Карлсон з цією заявою, я не знаю, наскільки це вплине, тому що, давайте так, ми зараз навіть не на Джонсона впливаємо, зараз головна людина, на яку потрібно вплинути Україні, це Трамп. Які буде фактично визначати, і які, що добре, що не сказав, що Україну не треба підтримувати, тому що я дуже цього боялася. Він сказав, що треба давати позики, потрібно думати про своїх, але він ніде не сказав, що Україну не треба підтримувати, тому це означає, що там двері для нас не закриті. Але про те, як ці двері все ж таки відкрити і змусити республіканців не тільки екстремістів зрозуміти, що це може бути і їхньою проблемою, це інше питання. Доповніть мене, буду вдячна за додаткові думки. Стосовно інтерв'ю Такера, він давав його не будь-кому, а Лексу Фрідману, це один з найвпливовіших YouTube-блогерів, якщо так можна сказати, в Америці, і насправді людина, яка брала енну кількість разів і в Маска, і всіх інших. Тобто це чудово, що він саме на такому от каналі заявив те, що він заявив. Чому він цього не зробив раніше? Тому що елементарно переживав свою безпеку, допоки він знову ж таки не повернеться до Америки. Виходить так, що він спочатку навішав лапши на вуха всім тим радикальним республіканцям, а потім сам же її зняв тим, що він і сказав. Це якщо так дуже коротко. Але я би не хотів зараз про Такера говорити, тут з ним все очевидно. Тут більше до Джонсона. Ви говорите, пані Олександро, що тут Трамп, та фактор Трампа є. Має найбільший вплив на Джонсона. Тому що сам Джонсон, з того, що мені відомо в кулуарах, він досить підтримує Україну. І, в принципі, так. Він виступає за те, щоб дати допомогу. Але як от розірвати цей зв'язок між Джонсоном і Трампом? Що може зробити, умовно кажучи, якщо я тут в Чикаго, що може зробити діаспора, або що можуть зробити українці, чи, можливо, ваші колеги, щоб Джонсона зробити як суб'єктом політики в Америці, а не об'єктом, який залежить від Трампа? Ну, давайте відверто, зараз від Трампа залежить майже кожен конгресмен, а не лише Джонсон, тому що кого він заіндорсить, кого він підтримає на виборах, той фактично і стане, чи збереже своє місце, чи стане наступним конгресменом. І це від цього залежить не лише він, а дуже багато людей, які нас підтримують, але які не виступають про це публічно, наприклад, або змінили свою думку публічно. Ви можете подивитися навіть на голосування в Сенаті. При тому, що голова в Сенаті Міч Маконел голосував за пакет сенатський. Дуже багато сенаторів, які нас раніше підтримали, ну, не знаю, скажімо, той же Лінсі Грем, він не проголосував. Я думаю, що єдине, ну, що може зробити діаспора, це тиск. Це максимальний тиск, дзвінки, тому що це свого часу те, що переламало саме, ну, чому дуже сильно підтримують серед республіканської партії Ізраїль, тому що дуже довго вибудовувалися ці стосунки саме з партією. Тому що те, що ми зараз робимо останні 2 роки, люди робили десятиріччями. І друге, чи може він стати самостійним гравцем, тут питання до його вибору. Тому що питання, чи він підтримує... Давайте говорити так, він ніколи не підтримував нічого публічно по Україні. Якщо ви подивитеся всі голосування за всі пакети допомоги Україні, Джонсон ніколи за них не голосував. Тому що в його окрузі, в Луїзіані, да, з якого він, це дуже далека для них тема, їм набагато ближче проблема кордону, тому що вони на кордоні з Мексико. З іншої сторони, якщо зараз це питання актуалізувати, якщо все ж таки, він дуже релігійна людина. Релігійна людина має робити колись вибір, чи ти підтримуватимеш людей, і ти підтримуватимеш життя. Чи ти в першу чергу будеш зберігати своє місце політичне і боротися за політику всередину. Тому тут питання, що він вибере, і як ми можемо тиснути виключно через там релігійні громади в Сполучених Штатах і через його виборців, тому що це... Будь ласка, чи була якась реакція на той лист, який ініціював Стефанчук і підтримали 23 парламенти?
Чи було щось сказано на той лист? Я не бачила. Так само зараз піде ще один лист від всіх жінок, депутаток. Але ми розуміємо, що ці листи, вони, ну, в першу чергу, вони робляться для того, щоб вони з'явилися в медіа. І це через це створився публічний тиск. Тому що такі листи, ну, якщо вони просто падають в скриньку, вони ніколи не змінюють там хід подій. І я розумію, що, наприклад, заява Такера набагато більше може змінити хід подій, ніж, скажімо, там, на жаль, лист свого часу, тому що це їх середовище. Це середовище, з яким вони спілкуються, яке вони підтримують. Тому хочеться вірити, що все ж таки більше республіканців будуть його підтримувати. Тобто, дивіться, якщо умовний там Буш, так, підтримує його і скаже, що ти маєш винести Україну на голосування, чим більше сильних гравців всередині республіканської партії будуть підтримувати його і підштовхувати його до того, що він має це зробити, тому що це те, за що республіканська партія, в принципі, завжди там, ну, стояла. І вони завжди якраз розуміли, хто така Росія, як з нею, ну, свого часу там Радянський Союз, якою мовою з нею треба говорити, то тим більше в нього буде впевненості, що він не один, що це не він, не його рішення, за яке він може поплатитися кріслом, а що це рішення великої кількості людей всередині республіканської партії. А чому ви кажете поплатитися кріслом? Хто його має скинути і чому його має скидати? Через те, що він просто поставиться на голосування? Ну, цілком ймовірно. Згадайте, що сталося з Маккарті. Це був прецедент в американській політиці, коли спікера зняла своя же партія. От. Тому є велика ймовірність, що якщо він винесе на голосування це питання, то його знімуть. І я не впевнена, чи це буде робити той же Freedom Caucus. Це найбільш таке екстремальне право крило, яке свого часу добилося звільнення Маккарті, а це менше 20 конгресменів. Тобто це велика. Через те, що в них дуже маленька різниця в кількості голосів між демократами і республіканцями, то насправді зараз від кількох людей в Конгресі залежить, хто буде наступним спікером. І, на жаль, ми розуміємо, що є там конгресмени, як там, не знаю, Марджорі Тейлор Грін, яка відкрито ображає навіть українців, ображає там президента Зеленського. Є там, не знаю, там той же сенатор Джей Ді Венс, та, який теж для мене, наприклад, це цікава дуже фігура, тому що він прийшов з того самого округу, де був до цього сенатор Портман, який був великим прихильником України, який кожен тиждень виступав в Сенаті по тому, що відбувається в Україні. І ті ж самі люди вибрали людину, яка, ну, дуже образливі речі пише про Україну. Це означає, що виборці не слідкують за цим. Для них це не є якимось визначальним фактором. І от поки ми, українці, зараз не почнемо привертати увагу і не робити це визначальним фактором, нам потрібно зараз іти в громади, нам потрібно говорити з ними через місцеві медіа, нам потрібно говорити через місцеві громади. Тоді це може змінити хід. Дуже цікаво. Від одної людини залежить, по суті, безпека всього східноєвропейського континенту. Від одної людини. Це навіть не перша людина Америки, це спікер Палати представників. Роман, тобі є що додати? Ну, по цьому? Ну, ми стежимо за тим, що за риторикою він сказав, ми поставимо вчасно, зараз бюджетне питання розв'яжемо, та, для того, щоб шатдауна уникнути. Ну, окей, ми вже, ну, це в них першого числа. Ні, так це вже, ну, це вони уникнуть, це вони зроблять найближчі дні. Ну, я просто кажу, що ми вже знаємо, що таке шатдаун. Вони зі стіною, це до Яценюка. У нас є фахівець побудови стіни в Україні, розумієте? Той вже набудував стін. І так далі. Ну, розв'яжіть ви це питання. Ну, тобто, це все відсування. І ми з тобою говорили, Дмитро, і Олександра не дасть збрехати. Воно здалеку, воно, можливо, не так гостро відчувається, що у нас відбувається. У нас контрнаступ Москві зараз. І оце от просто той факт, який є. Це контрнаступ. Не просто такий наступ, а це контрнаступ, про який українці говорили багато, казали, там, мовчали. Контрнаступ з українського боку практично не відбувся. Зараз вони побачили послаблення і пруть. Просто пруть. От те, що ми бачимо в Україні. Ми там не множимо зрадоньку, розуміючи, що є західні партнери, але тому дивно все це виглядає, коли там цей Майк Джонсон, який звертався на Різдво, казав, от ми нарешті його святкуємо, ну ледь вишиванку не вдягав. Ну нам таке зараз... О, хтось подзвонив Олександрівичу. Зараз вона повернеться. Сорі, я тут, да, це в мене відео. Треба повернутися, це хтось подзвонив на телефон, воно так вбиває. Я є. Нема, а от тепер є. От, ну, тепер всі знають, що скайпом. От, і тут питання, що вчасно це коли.
Може його в Україну привезти, цього Майка Джонсона. Хай подивиться, як Рютте сьогодні приїхав в Харків. Та й Трамп не схотів. Зеленський запрошував, тому що зблизька воно по-іншому сприймають. І то є насправді... Дивіться, той факт, що Трамп запросив до себе не Зеленського, а запросив до себе Орбана, це насправді дуже поганий для нас такий теж дзвіночок, тому що він показує фактично орбіту свого спілкування. І його заяви щодо НАТО, які дуже сильно налякали європейців, коли він сказав, що Америка не має більше утримувати все НАТО і платити за все НАТО. Тому насправді було дуже багато спроб і привести, і зустрітися. Люди не хочуть йти на контакт. От, відповідно, треба йти на контакт з їхніми виборцями і з людьми, які на них впливають. І таким чином досягати цієї мети, тому що по-іншому... Проблема українців в тому, що на початку війни всі казали, що ми програємо. А ми вистояли, ще й, вибачте, дуже класний контрнаступ пішли перший і величезну армію світу розбили на самому початку навколо Києва. Відповідно, всі думають, що навіть якщо нам нічого не давати, знаєте, українці якось та виживуть. От якось воно буде. Тому що ми ж завжди лякали, що ви нам те не дасте, нам там не дасте нам хаймерси, нам буде капець, не дасте нам касетні боєснаряди, не дасте нам літаки. Але вони бачать, що все одно якось ми пристосовуємося, прилаштовуємося. Зараз немає артилерії, ми півдронами воюємо, і вони розслабилися. Це по-перше. По-друге, Україна пішла з перших шпальт. Тобто, якщо перших два місяці Україна була всюди. І всі знали, що таке соняшник і як він проростає, коли розлагається тільце російського солдата, які в нас бабусі круті, які їм ці соняшники в кишеньки вкладають. То зараз, фактично про Україну там один сюжет з кількох, і воно одне й те саме рутинне. Тобто нам потрібно зрозуміти, коли, як коли поміняли Залужного на Сирського, там теж опинилися на перших шпальтах, але... Ви знаєте, я готова з вами посперечатися, тому що нас більше зараз наших, це була звичайна новина на один день, але я вам скажу, що американців зараз набагато більше турбує, чи зможуть українці проголосувати закон про мобілізацію. Тому що перше питання, яке мені задають, а навіщо нам вам допомагати, якщо ви воювати самі не хочете йти? І мені доводиться пояснювати, що це довгі... Це блюзнірство. Дивіться, треба діставати Будапештський меморандум, скручувати в трубочку і бити по голові таких грамотіїв. Розумієте? Просто існує Будапештський меморандум. Дивіться, я вам можу сказати, що більшість не те, що людей з Сполучених Штатів, а навіть конгресменів, навіть ті, які нас підтримують, вони частково, багато з них не знали про Будапештський меморандум, дізналися про це 24 лютого або після нього. І друге, вони навіть самі свої ж закони не читають, наприклад, ті пакети допомоги, які нам надсилаються. Тобто я їм іноді, коли розказую, вони кажуть, ми вам там більше 100 мільярдів доларів, там 130 виділили. Я кажу, так там нема 130. Там. Половина з цих грошей це пішла вам або нашим партнерам. І коли я починаю це розкладати і показувати, вони самі дивуються. Тому, дивіться, ми можемо говорити про блюзнірство, ми можемо говорити про багато речей, але нам потрібно, щоб ці люди були нашими друзями, і щоб ці люди нам допомагали. А якщо ми будемо їх ображати і розказувати, це я попереджав, що я не дипломат. Вибачте, ви не можна... розумієте, я не думаю, що таким чином. Я ще раз кажу, я попереджав, що я не дипломат, мене не можна пускати на перемовини, але до того було, завжди якісь є питання про витрачання коштів, про корупцію, потім про... Оскільки ти очолюєш парламентську ТСК з контролю за зброєю, з Заходу, говорили, а ось зброя розповзається і так далі. Що з цими справами? Вони ж заглохли, та? Тобто, куди зброя розповзалася? Дивіться, по зброї в нас ніколи не... було питань. У нас було декілька таких заяв. Це було в основному дезінформація російська про те, що українці там... я бачила статті в французьких ЗМІ про те, що українці ховяться. Серед це М3-7-ки, це наші гаубиці, як американські гаубиці, що ми їх продаємо росіянам, які нам безкоштовно дають американці. Я сиділа дуже сміялася, кажу, це тільки росіяни.
я не могла таку статтю написати, тому що хай мені просто пояснять, як це фізично можливо зробити. Тобто я вже бачу, як у нас хлопці тягнуть через лінію розмежування цю гаубицю для того, щоб продати її росіянам. От, але насправді те, що стосується зброї, питань не було. Навіть я вам можу сказати, що є відкриті кримінальні провадження, але деякі з них навіть проти американських компаній. Я не знаю, до чого це дійде, але це точно не через те, що українці не ведуть нормального обліку. Я вам можу сказати, що ми набагато краще обліковуємо зброю, надаємо всю інформацію нашим партнерам, ніж це будь-коли робилося, і американці це прямим текстом говорять, навіть в їхній же власній армії. Тому що ми розуміємо, що будь-який втрачений стінгер чи джавелін може коштувати нам наступного пакету допомоги. З приводу корупції, ну, на жаль, у нас була таки, ну, і є такі, як це, perception, ставлення, да, таке, що Україна там корумпована країна. Але з іншої сторони, коли я їм зараз говорю про те, що, ну, я пам'ятаю останній скандал, який дуже так зачепився, коли Князєва заарештували, тому що він 2 тижні до цього був в Вашингтоні. З усіма там фотографувався, ходив на зустрічі, там в усіх медіа це було, а потім бах, і його арештовують. Я кажу, ну ви ж подивіться, кажу, це ж класно, ви створили такі інституції незалежні. І що правда, що, не, ну, що можна спокійно арештувати голову Верховного суду, і ніхто не зіллє цю інфу, вона нікуди не вилізе. Тобто, і насправді, коли ми їм показуємо, які були створені інституції, кількість справ, які вже в судах, або по яким є вироки, це на них, ну, справляє враження, тим паче, що всі розуміють, що в усіх країнах є корупція. Ви можете подивитися останні корупційні скандали про Сполучені Штати, коли в сенаторів знаходили золоті злипки. От, і насправді звинувачували в шпигунстві. Тобто у всіх є свої якісь скелети, але це зараз точно не є номер один проблемою, чому Україні не допомагає. Проблема їхня внутрішня. Якщо так, можна, я хотів би додати, що те, що в Україні корупція, це зрозуміло, то воно всюди є, так ви кажете, це правда, вона є всюди, але це, що ми боремося з корупцією, те, що були перевірки, нічого не знайшли, оцього недостатньо, щоб воно було висвітлене. Хочеться, щоб більше цієї інформації висвітлювали різні ЗМІ, в тому числі і американці. І якби ці всі історії можна було якось подавати, New York Times, Washington Post, не знаю, CNN, Fox News, щоб вони розповідали, що от Україна, попри те, що йде війна, вони все ж таки ведуть боротьбу ще з одним ворогом, з одвічним ворогом, з корупцією, і в них це виходить. Не завжди, можливо, супер успішно, але в них це виходить. Тоді б американці більше розуміли, що ми є чесні, перш за все, перед собою, і стараємось бути чесними перед нашими партнерами. Це стосовно корупції. А перед тим ми були говорили за те, що ми пропали з перших шпальт. Так, всі живуть виборами. І якщо вийти на вулиці Чикаго, запитати, звичайно, перехідного американця про Україну, ставлення буде не то, що негативне, воно просто буде байдужим. Ну, є війна, так, це погано, що люди гинуть. Та й на тому все. Але якось зацікавити їх зараз дуже складно. Якщо ми не можемо зацікавити власних українців у війні, тих, які виїхали, то як тоді зацікавити американців? Це якесь екстра складне завдання. Тут нічого дивного. Просто всі живуть виборами. Пройдуть вибори, далі буде видно. Ну, дивіться, ми собі не можемо дозволити жити до коли там 4 листопада, да? Тому що, ну, в нас зброя закінчиться. Тому я вважаю, що нам зараз потрібно дуже точково працювати по сферам інтересів. Тобто в нас зараз релігійні наші громади мають їздити туди і розказувати про те, як нас бомблять церкви. І це для них, якраз для республіканців, це дуже-дуже сильний і потужний меседж. Так само в нас, я вважаю, недокомунікована абсолютно тема про викрадених наших дітей. У нас офіційно більше 20 тисяч дітей, а неофіційно ми говоримо про 100+, яких вкрали росіяни, які зараз живуть в Росії. І коли я зустрічаюся там, ну, і коли є якісь там спільні івенти, я бачу, коли приходять ізраїльтяни і говорять, у нас скільки 43 чи 46 людей зараз ще до цих пір залишаються заручниками. Ну, так у нас 20 тисяч дітей заручників, які не бачать своїх батьків, які зараз живуть в Росії, яким розказують, що вони з американцями воюють. Тому насправді я думаю, що потрібно просто шукати. Ну, тобто, медики мають говорити з медиками, і медична спільнота має допомагати і тиснути на своїх. Тобто, ви ж розумієте, що конгресмени в них не живуть ізольовані.
Ну, вони реально кожні 2 роки перевибираються. Відповідно, їм потрібна підтримка. В Чикаго в нас 25%, по-моєму, українська діаспора. Там просто, ну, величезна кількість українців. І в нас, ну, там, наскільки я пам'ятаю, там конгресмен Майк Квіглі у нас, він співголова групи дружби. От, він дуже-дуже проукраїнський. Він багато робив. Я вам хочу сказати, що він був одним із тих, хто допоміг нам проштовхнути кластери, це, господи, касетні боєприпаси. Хоча він особисто був проти, але він розумів, що це потрібно. Тому там, де є громади, от ви подивіться там на Філадельфію, наприклад, Філі, всі конгресмени нас підтримують. От, тобто там, де працюють активно громади, де вони, ну, тобто там абсолютно інше. Проблема в тому, що більшість цих громад, вони зараз знаходяться на демократичних округах. Демократи не мають більшості. Там немає громади, що робити? Переїжджати туди жити тимчасово, поки є війна? Дивіться, громади зараз є всюди. Ну, я вам можу сказати, що в Техасі зараз великі громади. В Техасі вони кожен тиждень проводять мітинги. І просто потрібно зараз шукати виходи не лише, не просто виходити і проводити мітинги, а потрібно іти в церкви. Потрібно іти, в кантрі-клаби і говорити там з ними. Тому що мисливці можуть точно допомагати зброєю. У нас є вже випадки, коли нам передавала поліція, ну, тобто в них зброю, яку конфісковують, да, бо яку люди здають, яка незаконна, яку потім передавали для війни в Україні. Коли люди починають з Україною більше працювати, навіть на невеликих якихось проєктах, ти більше, ну, в тебе більше емпатії, в тебе більше підтримки, відповідно, ти більше будеш зацікавлений в тому, щоб ті люди, з якими ти кожен день говориш, щоб вони виграли цю війну, щоб вони вижили. Тому зараз через U4U в нас величезна кількість українців приїхала в Америку. І треба, щоб ці люди зараз, ну, розуміли, що це їх зараз обов'язок допомагати там, а не лише влаштовувати там своє життя. І я вважаю, якраз, ну, від цього дуже багато залежить. Ну, послухайте, мене, я от проти такого, знаєте, віктимності, така поведінка. Нам треба повернути. Слухайте, кожна людина обирає, що їй робити в цьому житті. Втекти від війни людина має право це зробити. Оці всі повертайтеся, Кулеба говорить, я не думаю, що у людей є великий стимул повертатися. Тут дуже багато нюансів. Мені Романе, не подобається. Я не про це кажу. Я кажу, що вони на місцях можуть робити. Мають. В принципі, моя позиція, вона, якщо дуже спрощено, всі українці в усьому світі мають все робити для того, щоб Україна перемогла. В Україні, поза межами України. Оце приймається. А мені так само не подобається, як поведінка багатьох в Україні, скажімо. Коли у людей немає відчуття війни, реально. Коли корупція, як по-старому, зараз порішаємо в судах, тобто верховенство права і так далі, і так далі, і так далі. Купа є проблем, люди різні. І закидати комусь і віктимність, почуття провини якоїсь, що ми перед світом в чомусь завинили, що нас напала Росія, і оце просити, мені це дуже така позиція не подобається. Ні, треба говорити з жорсткою позиції, наскільки це можливо. Я в цьому участі не беру, я не дипломат, розумієте, і просто відстоювати свої права. Українці до цього не звикли, це просто ремарка. Дивіться, оце от ми уявімо собі, що 60 цих мільярдів Україні таки проголосували і виділяють, так? Це знімає купу питань. Питання, чого Пентагон досі там 4 мільярди не знає, куди притулити. Але ж це... Ні, почекайте, 60 мільярдів проголосували в нас тільки в Верхній Палаті. Тільки в Сенаті. Правильно, кажу. Якраз питання, уявімо, чи вимісять сьогодні. Правильно, я кажу. Уявімо, що проголосували вже і в Палаті представників. На тлі того, що Пентагон ходить і в нього є 4 мільярди, ну, я думаю, Пентагон ходить і думає, що з цим робити. Та Україні потрібна будь-яка копійка. І 60 мільярдів, це не, ну, в принципі, це ж не виключна сума. Тобто це не остання сума. На ній же зупинятися не доведеться. І це не є панацея від усіх проблем. От виділять 60 мільярдів, а потім знову постане питання, треба далі підтримувати Україну. І скільки це може бути? Скільки може бути разів по 60 мільярдів? От... Олександр, скільки разів по 60 мільярдів, якщо ці не пролазять, як казав Іван Степанович Плющ, що ви обхаєте, не пихуємо. От не лізе, не проходить. А потім знову доведеться. По-перше, це не 60 мільярдів. Ми зараз всі говоримо про 60 мільярдів, а хай хтось відкриє і почитає законопроект,
реально там половина для України. Інша половина – це розвиток їхньої індустрії, поповнення їхніх власних запасів. І дуже добре, що в кінці кінців про це почали говорити, що це різні. Мені б дуже хотілося, щоб комунікувалося ж таку цифру 30, чи там скільки там 30 з копійками, але не 60, тому що в мозгах американців і конгресменів вони нам виділяють 60, що не так. Друге, це питання, яке нам задають кожен раз, коли ми приїжджаємо в Конгрес. Скільки вам треба, щоб виграти війну, і що вам треба? І насправді, я скажу чесно, ми останній раз, от я пам'ятаю, коли їздили і ходили, говорили, що у нас є план, ми чудово розуміємо, які нам потрібні види зброї додаткові, яка кількість зброї потрібна. Нам дуже-дуже зашкодила стаття Залужного в «Економісті», якщо пам'ятаєте, коли він вийшов перший раз, коли він вийшов, він написав, що плану немає. І нам потрібна якась асиметрія, і що ми переходимо в війну, фактично, першої світової, в траншейну війну. Це дуже тоді зіграло з нами таку погану, тому що для Україна це було зрозуміло, і це хтось, і це вийшов наш головнокомандуючий, сказав правду. Але, на жаль, на міжнародці це для нас дуже негативно спрацювало, тому що це якраз нашим опонентам дало аргумент, що бачите, в них немає плану. І ця війна надовго і затяжна. Нас зараз ключове що? Ми їм говоримо, що дивіться, якби те, що ми просили, ви нам давали вчасно, війна вже б була іншою. Якби нам дали, давайте так, якби в нас гаубиці були в квітні в березні-квітні, коли ми їх просили 22-го року, то Маріуполь ми б могли б, можливо, відстояти. Якби в нас були літаки, коли в нас була зараз другий контрнаступ, він був би абсолютно іншим, тому що було б прикриття з повітря. Проблема в тому, що те, що ми просимо в тих кількостях, які ми просимо, нам не дають. І тому тут питання, ми ж приносимо і говоримо, нам потрібна така-то кількість літаків, така-то кількість ракет, така-то кількість танків, т.д. і т.п. і амуніції. Вони говорять, можемо дати вам 20%. Так, ми не можемо виграти з 20%, коли там працює індустрія на 100%. Тому зараз ключове, про що ми говоримо, що ми маємо тримати те, що в нас є, і для того, щоб це отримувати, ми можемо робити це. Ми можемо робити асиметричні речі, як ми робимо, наприклад, ми зараз бачимо, там сушки в нас кожен день сиплять. Чорноморський флот, ми потопили четвертину їхнього флоту без жодного корабля з нашої сторони. Тобто, насправді, це величезне досягнення, тому що це один з найбільших флотів світу. І для американців це дуже великий показник. Тобто, що ми можемо робити? Вони мають розуміти, що будуть далі такі самі пакети допомоги. В залежності від того, скільки цей буде пакет і що в ньому буде, а не просто підтримувати війну, залежить те, як війна буде розвиватися в Україні. Якби вони нам зараз дали все, що ми просимо, ми атакуємо ці довго, які на 300 кілометрів, скільки? Півтора роки вже випрашуємо, до цих пір немає, ні Таурісів, ні Атакамсів, бо вони бояться, що ми міст закигачимо. Етакимс були застосовані разочок або пару разів? Ні, вони нам дали, дивіться, Атакамси є двох різної дальності. Вони нам дали ті, які на 165 кілометрів, ми просимо ті, які на 300. На 300 нам ніхто не дав, тому що ми якраз грохнемо по мосту. Нам дали на 165 і нам дали Storm Shadow, які на 200, реально там десь на 180 летять. Тобто, ми їх застосовували, ми чудово ними там і літаки постріляли, і Storm Shadow там, допомогли нам трошки з Чорноморським флотом поборотися, але це не те, що, це дуже обмежено з того, що ми просимо. Це коли ти приходиш і просиш БТР, а тобі дають просто Запорожжя, це зрозуміло. Олександр, це зрозуміло якраз. Ми ж просто бачимо це і з відстані з Америки видно. Я ж в суть питання, скільки ще треба буде пакетів по 60 мільярдів? Тому що це, якщо навіть це вирішиться, це не дуже великий пакет допомоги 60 мільярдів. Зовсім невеликий. Дивіться, питання в тому, не скільки їх треба, а що буде в цьому пакеті. Чи будуть в нас та зброя, яка зможе завдати певний асиметричний удар. Тому що якщо в нас на 60 мільярдів будуть давати амуніцію, Бредлі, страйкери і т.д. Як німці свого часу, так? Шоломи вони нам давали спочатку, а тепер Шольц жме Таурус. Добре, Дмитре, давай від тебе питання. Я відповідь почув. Не скільки, а що?
Окей. Це насправді, так, дуже важлива відповідь, дякую. Два питання. Ми раніше були згадували про ядерну зброю, якою Путін зараз погрожує світу. Тобто це виходить, що це ще далі Америку посуне від нас, в тому плані, що вони ще більше будуть боятися голосувати і приймати будь-які пакети допомоги. Тому що, не дай Бог, ми проголосуємо, зараз Путін запустить нас ядерною зброєю. Не дай Бог, ми там щось зробимо, буде третя світова, яка буде ядерна. Тобто оце, напевно, дуже зіграє велику роль для звичайних американців, які дивляться, і для тих, які приймають рішення. Як ви вважаєте, це перше питання? А друге, про війська, те, що заявив президент Франції. Це ж був такий певний інформаційний вкид від нього, який ЗМІ дещо підхопили і по-своєму кожен подав. Але він відбувся, і чи дійсно зараз йдуть такі розмови, що потенційно через рік, через два все ж таки можуть з'явитися іноземні легіони? Ну, дивіться, у нас і так вже один іноземний легіон є, де воюють люди з усіх країн. От, я не думаю, що... Ну, українці ніколи не просили, щоб хтось приходив за нас воював нашу війну. І це якраз те, чому нас дуже багато підтримують. Ми говоримо, без жодної краплі там американського солдата ми знищили там вже половину російської армії, так? Тільки тому, що ви нам даєте свою техніку. І це насправді дуже гарна інвестиція. Тому я думаю, що це був вкид. Я не впевнена про те, що це йде мова. А ну, іноземний легіон у нас і так існує. Він з першого дня, ну, майже з першого дня він у нас запрацював, я знаю. Там людей, які там воюють і в таких серйозних операціях. І я знаю. На жаль, знаю тих, хто загинули, американці. І, ну, тобто, Чекав, що менше троє-п'ятеро було. Добре, дивіться, а якщо в двосторонньому порядку, тобто якщо Франція вирішить відправити своїх солдат, вони це, по суті, можуть зробити, будучи в НАТО, чи не можуть? Думаю, що так. Дивіться, я не можу вам 100% це сказати, тому що я думаю, що це буде залежати від двосторонніх угод з Україною. Але ну, що таке НАТО і що таке Article 5? Article 5, про які всі говорять, тобто це коли нападають на одну країну, і всі вони разом збираються і вирішують, чи вони всі разом цю країну, бо це ж не 100%, вона ж не автоматично працює. Деякі країни можуть втрутитися, деякі не можуть. Ми бачимо, що зараз, наприклад, США і Британія на Близькому Сході самі. Ну, тобто, їх не підтримують там інші країни зараз, ми там не бачимо інших військ. Тому я думаю, що це абсолютно можливо, але я зараз, чесно кажучи, ну, я не є президентом чи міністром, чи керівником МЗС, тому мені зараз точно такі заяви, ну, важко буде коментувати. З приводу вашого першого питання, щодо того, чи будуть вони боятися ядерної зброї, ну, тобто Путін з першого дня лякає ядерною зброєю. Мені здається, що це навпаки зараз має донести американцям, що, ну, це крейзі сайко, якого треба зупиняти, і найлегше його зупинити в Україні. Я думаю, що все ж таки, як це, можливості Сполучених Штатів, що стосується астронавтики і все, що стосується все ж таки більш розвинутих технологій, набагато вищі, ніж Росії. І тому, ну, скажімо так, Росія все одно всіх лякає старою ядерною зброєю, яку ще свого часу Україна передавала їй. І те, що, я не знаю, можливо, ви пропустили, але дуже цікава була стаття недавно, вийшла в «Нью-Йорк Таймс» з приводу розміщення в Україні ЦРУшних баз, що в Україні 12 ЦРУшних баз. Ну, насправді це так, ну, називається, але ми ж розуміємо, що зараз завдяки війні в Україні, завдяки доступу ЦРУ і всі спецслужби американські і інших країн, партнерів, отримали унікальний доступ до тієї інформації, якої вони б ніколи не могли отримати. Вони собі зараз економлять величезні кошти, отримуючи напряму інформацію про все переміщення російських військ, що як відбувається. Відповідно, я впевнена, що якщо буде хоч колись навіть розмова про запуск хоч якихось боєголовок, то американці, британці і всі інші про це будуть знати ще до того, як це буде знати якийсь командир частини, в якій ці боєголовки лежать. Тому я думаю, що це більше блеф. Я завжди казала, що Путін із були. Він завжди буде вас лякати, і він завжди лякав. Ви ж пам'ятаєте, що перші півроку він лякав постійно червоною кнопкою, потім перестав. Чому? Тому що вийшов Китай,
Ну, по-перше, він її не застосовував, по-друге, вийшов в Китай і сказав: так, чекайте, ви тут собі в своїх пісочницях граєтеся, там свої місцеві війни організовуєте, але все те, що стосується вже безпеки світової, те, що стосується ядерної безпеки, є ще ми. І от в це не треба лізти. Після вчорашньої заяви Путіна, сьогодні Китай знову вийшов і сказав: яка ядерна зброя, яка ядерна війна, думайте трохи. Ну, Китай business as usual, ми сьогодні про це говорили. Власне, у вечірній студії, якщо схарактеризувати взагалі ситуацію, Україна стоїть, та, а світ пручається. Ну, тобто оця от фобія, що нас втягнуть в таку глобальну війну, вона присутня в Америці, в інших країнах. Тому твоє питання, Дмитре, про Францію. Ну, Макрон збирає лідерів парламентських фракцій. Він сказав, що він зважено ухвалював ці рішення. І рано чи пізно, ну, доведеться світові вирішувати, як вгамувати цього божевільного Путіна. Ну, це ж зрозуміло, так? Лише гуртом. Україна сама не впорається, це теж треба розуміти. Або висока ціна буде дуже сильно заплатити. Вона і так платиться. І це якраз така очевидна реальність, так? Чи може будь-яка країна застосувати свої війська на території України? Може. Британія, наприклад, Франція може. І це не означатиме напад на країну НАТО. Тут правильно Олександра говорить, бо п'ята стаття передбачає початок консультацій. А не то, що всі вийшли з казарм і полетіли бомбити Кремль. Там початок консультацій. Це статут НАТО. Ну, точніше, от, власне, ця Північно-Атлантична угода. Трітмент. НАТО ж. North Atlantic та Treatment Organization. Ну, тобто, комуністи в Україні тільки не могли розшифрувати, що означає НАТО. Ні разу не був в дії цей статут, правильно? Я ж ні разу не застосовував. Була застосована п'ята стаття під час нападу на Америку 11 вересня 2001 року. Хочу нагадати. Було застосовано тоді, ну, бачимо, що частково. Олександру, ну тут я в продовження оцієї гуртом і батька легше бити, та? Зараз укладають двосторонні угоди. От сьогодні було з Нідерландами укладено в Харкові. Ми говоримо в п'ятницю, та в п'ятницю приїжджав Рютте в Харків, що взагалі бомба. Бомба-ракета, що називається. Це дуже важливо, коли західний лідер приїжджає в Харків, який постійно обстрілюється С-300. А можливо, Америка поки оце танці з бубнами імені Трампа і Байдена, то ми назбираємо підвисло Олександра, та? Напевно, пропав частково зв'язок. Ну, тут таке буває. Я просто дивлюсь, вона заклякла, думаю, ну, може, це гіпнотично я впливаю. Зараз поновимо зв'язок, і я тоді повторю це питання. Тому що хотілося, щоб все ж таки Олександра відповіла. Така недолуга пауза. Що ж робити, та, тепер? Олександра немає, ми вдвох. Або я хочу ну, ти можеш щось запитати, поки Олександр підключає. Говорила, це служби була дуже цікава інформація, от я знайшов, я думаю, ти теж її маєш, або скидав тобі в верстку, про те, що репортер The Wall Street Journal Байрон Тау, він написав у своїй книзі, що спецслужби США стежили за пересуванням Путіна, стежили за пересуванням через смартфон, та закупивши рекламні дані на Росії, американські спецслужби почали відстежувати смартфони в оточенні Путіна. Тобто водії, охоронці, помічники та всі, хто там біля нього є поряд. У результаті було точно відомо, хто входить в оточення Путіна, куди він їде і де він саме знаходиться. І виходячи з того, що ми от зараз почули, то можна Путіна ліквідувати, якщо знати, де він є і з ким він є. Або можна, не знаю, мовно кажучи, внідрити когось в його оточення, щоб все ж таки якось, знаєш, з ним навести лад. Ну, зараз Олександра долучається, розумієш, ну тут ми можемо фантазувати оточення, ну це ми всі люди, ми всі на планеті, зараз те, що в тебе є в телефоні, кажуть, у Путіна нема мобілки просто, розумієш? Але мобілка є в того, хто носить за ним валізку з гівном, ну, в принципі, та? І ти не можеш відстежити абсолютно, зачистити все. І я припускаю, що таке можливо, тим більше, якщо зважати на те, що говорить наше ГУР, має агентів і в оточенні Путіна, і в Кремлі. Тобто наші, в принципі, є посвячені в плани, але з іншого боку, Буданов так само визнавав, що в Кремлі знали про наші плани контрнаступу. Так от я повертаюся, тут ми
відволіклися в очікуванні, кажу, поки американці танці з бубнами, оце Трамп-Байден танцюють, ніяк не вирішать питання допомоги Україні, тому що у них є виборча кампанія, і кожен боїться втратити свої ж голоси. Може, поки ми підписуємо ці двосторонні угоди, зокрема от із Нідерландами сьогодні в Харкові, з Рюте і всі інші, може, ми так по світу поназбираємо ці необхідні мільярди, які на більш сталій основі будуть працювати, тому що там багаторічні угоди, там на 5 років, на 10 вони укладаються, і там не виникає питань ніяких. Ну, тільки Макрон там намагається це провести через парламент, хоча сама угода цього не передбачала. Проблема в тому, що ми можемо підписати ці угоди, але США є найбільшим виробником зброї в світі. І поки... Відповідь зрозуміла. Знову зависло? Знову частково втратили зв'язок. Полюбуємося на Олександру, поки вона зависла. Але відповідь вже є, що США є найбільшим виробником. Розумієш? Так. Ну, про це Роман не подумав. Про це я не подумав, що найбільше. Ну так. Так. А оця от історія з 4 мільярдами в Пентагоні, я от теж не зрозумів. Що вони дивляться на них? Вони що, розглядають Франклінів на купюрах? Ми ще були навіть раніше про це говорили, здається, в одному з попередніх наших випусків, та ці 4 мільярди. Uh-huh. Тобто, Пентагон готовий це зробити, власне, але він не має, якби, що пише стаття в CNN. Пентагон готовий це зробити, але немає гарантії, що Конгрес поверне хоч частину від цієї суми. Але такий крок ставить під загрозу повнення власних запасів зброї США. Тобто, знову ж таки, йде затримка більше від Конгресу, тому що Пентагон ніби окей, ми даємо кошти, але Конгрес, будь ласка, нам їх поповніть, щоб наші резерви були не спустошені. Ну, тобто, там не є резерв 4 мільярди, там набагато більший, але все ж таки якось воно так виглядає. Знову ж таки, 4 мільярди не зроблять погоду. Де 4 мільярди, де 30 мільярдів, чи 60, як ми говорили з пані Олександром. Слухай, ну що знає, погоди не... зараз вони зроблять погоду. Реально. Ну, тобто я не знаю всіх ресурсів України. Ну, за великим рахунком. Я тут не претендую. Я не в Генштабі. Я не знаю, що виділяється через Рамштайн. Правильно? Там існує Рамштайн, там щось узгоджують. Куди дівається все, що завозять? Невже все, як казав Путін, пощолкали як орешки? Знаєш, типа, ні, вона ж є техніка, є якесь озброєння, там снарядний голод. Ну, значить, треба скуповувати по всьому світу, як президент Чехії Петр Павел каже, ми знайшли, треба тільки гроші. Ну, тобто, це насправді залежить. І залежить і 4 мільярди, будь-яка сума. Ми колись раділи там мільйонним сумам допомоги Україні, а тепер йдеться про 60 мільярдів. Тобто ми про це говорили, що це розглядається як фетишизація і панацея. І тут я б типу Олександру Устінову запитав, але її немає на зв'язку. А питання звучить наступним чином, може вона з'явиться. Чи є у нас план А, Б, С, Д і Е? Як це в літаку місця розписані? А, Б, С, Д, Е. Ну, тобто не можна керуватися лише одним планом без диверсифікації надходжень. Ну, за логікою. Зеленський, здається, відповідав на це питання під час прес-конференції. Але він не готовий ділитися тим планом. Та й, в принципі, тут можна його зрозуміти, поза як план контрнаступу теж був. Він виявився на столі в Кремлі. Тобто зараз говорити про план Б, С. Тоді, ну, з одного боку, це, можливо, заспокоїть громадянина України, а з іншого боку, це розслабить наших партнерів. Якщо вони почують, що окей, якщо в них є план Б, то, можливо, можна послабити нашу допомогу, поза як вони ж якось вже готуються до того, що ми не надамо їй допомогу. Так зрозумів, що пані Олександра не доєднається до нас. То, в принципі, ні, поки вона не відповідає на дзвінок, ну, вона ж народний депутат, і це не так пізно для народного депутата. Може, за 15-10, коли ми це записуємо, може, хтось телефонує, вона ж. Все ж таки, ну, хто знає, може вона віддає перевагу, пріоритет там дзвінку по роботі. Я ж тут не можу передбачити. Більше, якщо дзвінок я з Антону, то я би так само віддав перевагу саме дзвінку по роботі. Ну так, от якби б тобі зараз подзвонив Трамп, ти такий, алло, Трамп, давай вже, допомагай, ну що ти, Трамп? Я тебе, Роман, не проміняв би на Трампа, ти що? Мене не треба міняти на Трампа. Трампу треба було лишитися в фільмі «Один вдома», розумієш? То точно, що тихо в хаті, як кажуть в Україні. Оця вся поведінка, ці заяви, Орбан, це весь девіатив. Ну,
Я вже говорив в наших етерах і можу повторитися, що Україні доведеться стояти. Україну, ну, тобто ми розуміємо всі загрози в Україні. У нас іншого вибору, як боротися, ну, немає. І там підтримувати військо. І це стосується українців глобально по всьому світу. Повір мені. Це все відчувають усі прекрасно. Тому що руки опускаються, коли демотивують деякі люди або високопосадовці, які в цей час жирують, та, там їздять, купують нові автівки, квартири і так далі. Притомні люди це все бачать. І тут, в принципі, Україна проходить такий трансформаційний процес, дуже тяжкий і дуже болючий. Я думаю, що ми ці неприємності все ж таки змушені будемо подолати, тому що обставини так складаються. Ну, чи краще було б, щоб була допомога Америки, очевидно, краще, але ми тепер розуміємо ціну слова американського в Україні. Тобто обіцянки цяцянки, так само, як і слова підтримки з боку Польщі, яка утворює нам проблеми і не хоче їх розв'язувати на кордоні. Все це можна... Це ж можна... Америка втратила свій імідж перед світом. Вона обіцяла, ну, ми можемо вернутися до Будапештського меморандуму, можемо вернутися до того, що Байден в Польщі говорив, були обіцянки. І при розпаді Росії, от як Америка зможе гарантувати, умовно кажучи, якимось там регіонам Росії, те, що якщо вони віддадуть ядерну зброю, то на них ніхто не нападе. Тобто ніхто на це вже не купиться. Україна купилася, і що ми отримали взамін? Підтримку... Україна, слухай, у нас не було такого досвіду, це теж треба знати і розуміти, що Україна сподівалася на добру волю, тим більше такі великі гравці, які гарантують. Ну, ти бачиш, не всі як Америка, Британія ж підтримує Україну. Ми сьогодні це обговорювали, що, можливо, навіть перші війська, які можуть в Україну відправлять, то можуть це бути брити, а не французи і хто інший. Бритам нема що втрачати, за великим рахунком, ніколи. І у них завжди... кроки рішучіші, і вони завжди інших спонукають до дії власним прикладом. Ну і, в принципі, Рюти сьогодні, я кажу, це реально дуже крута історія, що Рюти приїжджає в Харків, і там у них є в угоді підписаний пункт про те, що Нідерланди сприятимуть, значить, утворенню міжнародного трибуналу в Гаазі над Росією за всі злочини, ну і, власне, над Путіним. Це взагалі це... Там має просто палати в Кремлі, після там оцієї ордеру на арешт виписаного, та? Після відповіді Китаю, що ви тут подуріли, яка ядерна війна. А тут ще й трибунал наближається, і це міждержавна угода, треба розуміти, яку не треба, в принципі, проводити через парламент, ратифікацію і так далі. Це зазначено вже. Ну, тобто це... Кажи. Я кажу, що трибунал над Путіним буде щось таке схоже, як суд над Януковичем, напевно. Ну, тобто Путін залишатиме це все. Ну, нехай навіть так, він же не вічний. Ну, тут же і моральна сатисфакція, вона присутня. А де зараз Янукович? Що він робить? Хто його все знає? Ну, от власне, ти розумієш? І от, в принципі, всі навіть і не замислюються. От. Але я хочу нагадати там долю Саддама Гусейна, наприклад. Американці його повісили. Хочу нагадати. Муамару Каддафі вдячні лівійці запхали в анальний отвір залізний лом. І возили його по пустелі, щоб він милувався краєвидами Ліві. Наприклад. Різні є історії. Ми тут. Ми щось оригінальніше придумаємо з Путіним, якщо буде таке щастя. Слухай, нам своє робити. Ну, в принципі, я тут закликаю всіх в Україні не журитися не в мережі. Ну, тобто, ми не скажемо до побачення, Олександрі, але так от віртуально дякуємо і за те, що ви надолучилися. Власне... Я є. Мене просто якісь проблеми постійно зі зв'язком, мене вибачте, будь ласка. Я знаю, бо я телефонував просто на номер, а воно мені казало, типа. Щось збій виклику. Так, Влад, ну, розшир трошечки. Ми тут вже про своє говорили, а питання лишилося, чи є у нас план А, Б, С, Д і Е, знаючи непевність американських запевнень. От дуже, на сам кінець, дуже швидко. Зараз Влад вирівнює, а давай вже так.
Насправді, я думаю, що про це, якщо знаю, то знаю тільки ставка головнокомандуюча. Але я точно знаю, що європейці включилися. І те, коли я побачила Шольца, який їздить переконувати Байдена допомагати більше Україні, в мене був шок, тому що ми бачили рік тому абсолютно протилежно. Тому я впевнена, що європейці будуть більше включатися. Ми бачимо, що вони вже відкривають виробництва і в Україні, і в себе на території, розуміючи, що це буде їхня війна, і Америка буде відступати потроху. Але нам точно треба для цього ще час. Ну от, власне, тепер Дмитро, ти завершу. Хвилина. Дякуємо, Олександру, що долучилися, так, щоб хоча б сказати до побачення. З великими проблемами, але ми поспілкувалися, почули відповіді, думаю, які є важливі для тих, хто нас слухає зараз тут в Чикаго і в Україні. Дякую, Олександру, за вашу працю для нашої перемоги майбутньої. Ми є тут для підтримки, для будь-чого. Використовуйте нас як громадянин України, які на даний момент перебувають в Штатах. Тому дякую, прощаємось на сьогодні, але почуємось вже за тиждень. Роман Скрипін, студія UMN та Skripin.ua, радіо Чикаго, та я Дмитро Галан і пані Олександра Устінова були сьогодні. Тут не забувайте, ще раз дякую, колеги, не забувайте донатити на Збройні Сили, все це є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на наші YouTube-канали, бо це незалежні медіа в Америці, в Україні. Ставити вподобайку, дзвіночок і теж донатити на незалежні проєкти. Ще раз дякую, бережіть себе. Ювілейний — це 50, щоб ти знав, Дмитре, а не 30. 50 — це і є ювілей в перекладі з латини, дослівно. Все, дякую, слава Україні, друзі. Героям слава. Героям слава.